У дебютному сезоні міжнародній лізі спідвею виступає 5 команд з 5 країн. Кожен з колективів прийме по одному туру. Вже позаду перегони в Угорщині та Польщі. Господар третього туру – Рівне. Кожен тур – це командна та особиста гонки. У перший змагальний день на рівненському треку українські спідвеїсти Станіслав Мельничук, Віталій Лисак, Андрій Кобрин та Максим Росищук впевнено перемагають. Вчора ми всі молодці, добре постарались, виграли гонку вдома для своїх вболівальників. Це, я думаю, великий плюс для нас. Кожен заїзд був важким, тому що такі якісь проблеми були, не могли знайти такої потрібної швидкості для нас. На другій сходинці п'єдесталу опинилась команда з польської Святохлобівці. Напевно, могло бути і краще, але друге місце, яке завоювала польська команда, теж непогано. Ми не звикли до цього треку, і у команді не було основних спідвеїстів, а замість них брали участь юніори. Третє командне місце посіли спортсмени з Угорщини. Друга гонка рівненського туру – індивідуальна. В особистому заліку не було конкурентів рівнянину Станіславу Мельничуку. Друге місце посів Йожиф Табака з Угорщини. Третє – Факундо Албін з Аргентини, який виступав за польський клуб. Ліга створена в першу чергу для молодих спортсменів. Ось. І у нас такий є молодий колектив, який їздить і показує кращі результати, ніж іноземні клуби. Ми і у них вдома виграємо, і в себе вдома обов'язково. А вже 28 червня на рівненському мототреці запланована ще одна гонка – меморіал Ігоря Марка. У ньому очікується участь спортсменів з Італії, Латвії, Польщі та України. Галина Паранчук, Дмитро Сидор, інформаційна програма «День».